Ну, надо будет. Йоршики по 5. Майка по 8 и 200 штук 23. По 8 он. 200 штук польская майка. Рукавод. Рукав по 5, Ольга, по 5, пергамент по 5. Даю. Рукав по 5, Ольга, по 5. Туалетная бумага по 2 рубля осталась. А вот это? Кто по 5? Кто по 5? Туалетная бумага по 2 рубля. Туалетная бумага по 2 рубля. Берите, не по 5 рублей. Кульки по чем? А кульки по чем? Сотня 8, 200 штук 20 гривен. Ні, от такі о. А, 3 на 20 вони. Їх немає. Ось 3 на 20. Раз, і 2, і 3. 3 на 20, це осталось. А, будь ласка, туалетна бумага по 2 рубля. Туалетна бумага по 2 рубля і пакети по 2 гривні. Пакети по 2 гривні. Пакети по 2 гривні. А фольга по чому? Фольга по 5, рукав по 5, пергамент по 5. Хто по 2 гривні? По 2 гривні. Рукав даю, фольгу даю, рукав даю, фольгу даю. А вони не... На 20 кілограм, на 20 кілограм. Ні, на 20 кілограм. І мочалки по 5 остались, мочалки по 5. Що вам? Мочалки. Що вам? Мочалки. І мочалки даю. Мочалки великі даю, маленькі даю. І великі даю. А великих я не бачу мочалки. Так я не бачу великих. А можна я тут у вас об'єднати?